Сьогодні українські журналісти відзначають професійне свято. Саме цього дня, 6 червня 1992 року, Спілка журналістів України була прийнята до Міжнародної федерації журналістів, яка є найбільшою в світі організацією професійних працівників ЗМІ. У День журналіста ми згадуємо тих медійників, хто віддав своє життя на передовій. За даними Національної спілки журналістів України, лише від 24 лютого 2022 року Росія вбила 63 українських медійника. 40 з них загинули в лавах Збройних сил України. 14 випадків смерті журналістів зафіксували при виконанні своїх професійних обов'язків. Ми дякуємо тим журналістам та журналісткам, які стали на захист нашої країни зі зброєю у руках. Серед тих представників ЗМІ, які змінили мікрофон на зброю, і колеги телеканалу «Вінниччина», зокрема Володимир Грицик та Олексій Літвінов. Їх та інших представників медіа, які стоять на захисті країни, привітав начальник військової адміністрації Сергій Бурзов та голова Вінницької обласної ради В'ячеслав Соколовий. Багато хто зі зброєю в руках захищає Україну не тільки силою слова, не тільки на інформаційному фронті, а й обнуляє ворога і дронами, і радіо, і повітряною розвідкою, і зі зброєю в руках, і артилеристи, і в бригадах територіальної оборони. За допомогою вас, журналістів, медійників, ми можемо донести потрібну, правдиву інформацію до людей, щоб люди знали, як реагувати. Але вся Вінницька область знає наших журналістів, яким можна довіряти, в яких є сила слова. Тому дякую і всіх зі святом. Сила слова, вона завжди має велику ціну для стримання ворога, для підняття патріотичного духу. Ви це робите, як і весь український народ, але на вас рівняються, тому що від вас чекають інформацію, від вас чекають правду. І дякую за те, що люди справді від вас дізнаються, як з першого джерела, якому можуть довіряти. Я бажаю усім нам перемоги, а для цього здоров'я на кожному напрямку боротьби.